Проблеми нестачі, дефіциту професійних кадрів. Не буває маленьких ролей, бувають маленькі актори, і бувають непрофесійні журналісти. От, ух, там. Так що таке. От, різні случаї є. Наша біржа нам встрічу друг другу. Привіт, я Сергій Смальчук, і це мій черговий блог. Да, дивіться, любі друзі, от зараз там ми знаходимося біля одного з провідних телеканалів України, ICTV, мрії, скажімо так, більшості, напевно, студентів інститутів журналістики, однієї з мрій, скажімо, оскільки каналів багато. От, і, власне, про що хотілося б сьогодні поговорити? Власне, про студентів, мабуть, інституту журналістики, майбутніх фахівців, майбутніх журналістів. Нестачі, дефіциту професійних кадрів. Знаєте, це при тому, що я працюю в так званій, як прийнято вважати, розважальній журналістиці, да? Хоча я категорично проти от таких якихось визначень, тому що яку прийнято вважати там легкою, там простою, якоюсь там несерйозною і так далі. Я категорично проти таких визначень. Чому? Тому що це як от в театрі, там, да? Не буває маленьких ролей, бувають маленькі актори. Так і тут. Я думаю, що не буває там непрофесійної журналістики, бувають непрофесійні журналісти. От, в чому причина? Дехто там мені не раз доводилось чути там от скарги на те, що причина в неякісній якійсь підготовці, в неякісній освіті, скажімо так. Приміром, там не знаю, одна з колег розказувала, що коли до них на практику там прийшла дівчинка, вона її попросила там розшифрувати синхрон. Там у відповідь почула там абсолютно логічне запитання: типу, а он що, зашифрован? В конспектах студентів Інституту журналістики можна знайти там записані під диктовку лектора теми, там тези, типу там журналіст – це лицар без страху та докору. Ну, напевно, важлива дуже сентенція. От. Я не навчався в Інституті журналістики, та, там, як і більш багато дуже людей, які працюють там на телебаченні, в газетах і так далі. Тобто, це я десь там на практиці освоював, але вже, скажімо так, в якості практика, там, от, мене запрошували кілька разів, я читав там такі собі невеличкі лекції от, для студентів Інституту журналістики, та, і по запитаннях, які ставились, я зробив висновок, що дійсно, напевно, освіта трошки, скажімо, там, підготовка майбутніх оцих лицарів без страху та докору, напевно, накульгує все-таки. Дуже часто люди приходять на практику, і мені доводилось не раз спостерігати якісь такі моменти, що от народ одразу бачить себе мегазірками кадру, от просто там, ну, все там, і бачить там вже себе в бухгалтерії, отримуючи, якісь там пачки грошей, там, не знаю, чуть не мільйони гривень зарплати. От хотілося б порадити молодим майбутнім фахівцям все-таки в першу чергу в такі моменти задумуватись про те, що амбіції – це добре, але все-таки треба згадувати іноді там класика, так? Там все починається в житті з малого, з пшениці хліб, з промінчика зоря, і Ленін теж свою дорогу почав по тексту далі. Якщо людина хоче стати високоякісним, висококласним журналістом, так, то вона ним стане. Головне, як би то дивно, як би банально абсолютно не звучало, це дійсно бажання. Все решта, кадр, там, торгування обличчям в кадрі, зарплати, все інше, це додасться. Але воно не може бути первинним. Да. Підсумовуючи все вище сказано, що хотілося б сказати. Любі друзі, часто доводиться чути, що от нема вакансій, молодим фахівцям немає куди йти і так далі. Якщо ви дійсно хочете, якщо ви дійсно щось вмієте або бодай прагнете вміти і навчитись, то повірте, навіть якщо на каналі, в газеті, в інтернет якомусь виданні немає вакансій, повірте, під вас цю вакансію знайдуть. Головне – довести, що ви того варті. Власне, все, милості просимо. До нас на канал, на будь-який інший, в будь-яке інше видання, я думаю, вас приймуть. Хай щастить! Почалось. От купа фахівців. Ваня, що ж ти?
А так, що це зробити на заднім плані? Андрій Ковальський. Журналіст і мільйонер. Це для податкової. Це чесно. Це чесно.